Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Те, що путінська армія буде і далі продовжувати намагатись розвити свій поступ вперед, тиснічи наші сили оборони на східному фасі російсько-українського фронту, це очевидно. Ну, дарма ж Путін зібрав на відносно невеличкій ділянці фронту і колишніх ЗК, представників приватної військової компанії «Вагнер». Там же воюють російські десантники, там же воюють російські спецпризначенці. Величезну кількість озброєння та військової техніки зараз путінська армія задіє на цій ділянці фронту. До речі, тут, я думаю, важливо звернути увагу на зведені від українського генерального штабу. Ми ж бачимо, що за останні кілька діб значно, кратно зросла кількість знищеної ворожої техніки і танків, і бойових броньованих машин, і артилерійських систем різних типів та класів. Це чудова новина. Путін вирішив зробити ставку все і вся для того, щоб досягти певних успіхів, але та ставка працює не надто вдало, не надто ефективно. Росіяни втрачають чимало і власне особового складу, і відповідної техніки, яка дуже важлива для путінської армії тут і зараз. Бо російські чмобіки по теренах Російської Федерації що його зможе позбирати, а от де брати діючі танки, діючу бронетехніку, діючі артилерійські гармати, тут виникає питання, що з тим у росіян вже відбуваються певні вади. Ну, чому вади? Тому що, наприклад, та техніка, яка прибуває зараз у складі військових ешелонів на території Республіки Білорусь, вона в першу чергу відправляється на ремонт, на відновлювання підприємства тамтешні, для того, щоб її привезти тут техніку до ладу. Бо після довгострокового зберігання вона потребує ремонту, відновлюваних робіт, і це справа не дуже швидка і потребує досить серйозних ресурсів. Странным выглядят заявления, когда кто-то пытается принизить достоинство западной техники. Путін зараз ставить новий термін, так, новий строк, вони полюбляють це робити. І він говорить про те, що треба захопити Донбас до березня. Принаймні, такий наказ він віддав Герасимову. Українці давно відповіли на такі плани, дурінь думка і багаті. Вони вже збираються доволі тривалий час то в наступ піти, зокрема на запорізькому напрямку, накачують своїх солдат політінформації, проводять тренування, але вдалі дії українських захисників, зокрема вчора, позавчора і сьогодні вночі, збивають їхні всі ці окупаційні наступальні атакувальні плани, відповідно, але не треба применшувати ворога, в них дійсно вони наперли і техніки, і солдати, і якби у них є всі можливості для того, щоб проводити атакувальні дії. Але і ми теж, якби, якщо можна так сказати, не пасимо задніх, готуємося, і наші хлопці на тих чи інших підрозділах тримають оборону, якби виконують поставлені бойові завдання. Тактика у них така, значить, майже щодня. Десь після 9-ї вечора вони починають туди-сюди совати пускові ракетні установки, після чого відбуваються, на жаль, відбуваються обстріли, зокрема обласного центру і громад Запорізького району, які безпосередньо прилеглі до обласного центру. У них є, дивіться, тут же ж на запорізькому напрямку стоїть 58-ма загальновійськова російська армія. Там є низка ракетних підрозділів, які у них є і урагани, і С-300. Відповідно, вони ними обстрілюють. Також вони зараз активно працюють з дронами. Ми з вами в попередніх ефірах говорили про те, що їм наперли купу дронів. Зараз ці їхні дрони пішли в роботу. Вони розвідувальні. Зокрема, от сьогодні вранці на територію Запорізької області вже літала якась розвідувальна дрянь росіян. І також вони намагаються з них і скидають різні самопальні вибухові пристрої. Також вони пробують хвилеподібно мацати нашу оборону маленькими штурмовими групами. Ну, не так, звісно, інтенсивно і яростно, як на Бахмутському, Солидарському напрямках, але все ж таки вони намагаються, але отримують відсіч. І багато, зокрема, от ми дивилися там в певних громадах, після їхніх атакувальних спроб на полях лежить купа натуральних добрив у вигляді
200-х росіян, зокрема дагестанців та осетинців, які приїхали на південь України, думали, що тут буде сонце, мандаріни, пальми, а насправді вони просто замерзлими трупами там валяються, їхні ж побратими ходять їх там збирають, як не потріб. Дуже багато нерозірвавшихся мін, бомб, залишки від ракет валяються по полях. Це ми ще будемо дуже довго розгрібати. Ми от буквально спілкувалися з трьома фермерами, у яких угіддя залишилося на окупованій території, або територія, яка знаходиться в так званій сірій зоні, то, звісно, там такі дядьки вже по 40 років займаються фермерством, вони просто за голову хапаються, скільки ще доведеться цього розгрібати і розбирати. Ну, це... І він більше за все боїться, що його хлопці на тракторі чи на комбайні вийдуть в поле і ризикують підірватися потім на якийсь там залиш российской зброї. Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях. Вчора була вечірня заява Сергія Череватого, який сказав, що, цитую, «Соледар не російський». Тобто він стверджує, що бойові дії там тривають. Це дійсно так. І в зведенні Генштабу стверджується, що тривали там обстріли в районах населених пунктів. Там Солідар, Бахмут, населеного пункту Сіль. Тобто фактично ведуться і далі бойові дії. З огляду на такі більш незангажовані оцінки, які стосуються бойових дій поблизу Солідару, то велика ймовірність того, що власне рубіж оборони проходить якраз по залізничній трасі, яка там йде вздовж населеного пункту Сіль. Солідар – це якраз західні частини цього містечка. І паралельно відбувається посилення оборони якраз на схилах, які далі на схід, які є вищими, ніж оця залізна дорога, потім оця річка, а потім автострада. Так що думаю, що якраз от лінія оборони триває якраз за залізничною дорогою і вже за річкою Бахмутка. Навіть з такої відстані ми за рахунок артилерії ми далі можемо знищувати живу силу противника в самому Солідарі, який суттєво постраждав, як містечко, де вже, власне, скажімо так, складно утримувати якісь позиції. І зараз якраз тепер оця ситуація, яка, власне, дозволяє нам і далі утримувати оборону, вона зараз активно роздмухується російською стороною як варіант якоїсь такої перемоги за великий проміжок часу, за 6 останніх місяців, коли росіянам вдалося зайти в Солідар, який має там розміри там десь 4 квадратних кілометри площі. Тобто це містечко, яке, власне, є елементом тактичної оборони, а не будь-яких стратегічних змін на лінії фронту. Коли ми говоримо про Бахмут, то ворог намагається зараз пробувати вже обійти Бахмут не лише з півдня, як це відбувається Солідаром, але й не лише з півночі, як це Солідаром, але й з півдня, там, де знаходиться населений пункт Кліщівка. Там зараз активізувалися бойові дії, і ворог намагається якраз там просуватися в сторону Кліщівки. Поки що це там без особливого успіху. Так що, в принципі, Бахмут залишається головною ціллю противника на найближчу перспективу, а найбільш віддалено це всі ці заяви ворога про те, що вони хочуть вийти на кордони там Донецької, Луганської областей. Ця стратегічна мета залишається, але для цього треба значні сили і засоби. Той же Бахмут і Солідар є такими плацдармами, на яких багато ворожої сили було знищено, але ворог і далі намагається підтягувати свої вже і десантні підрозділи, аби якимось чином все-таки спробувати протиснути на нашу оборону. Так що тут і далі якраз будуть тривати такі складні позиційні бої ще певний час. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.